Російську мову абітурієнти складали у єдиному в області пункті тестування – 15-й школі Тернополя. Сьогодні тут малолюдно. Менше півсотні абітурієнтів складало тест, тож людей, що їх підтримують, значно менше. Люба Тучапська під стіни пункту тестування прийшла підтримати свого сина. Сім'я приїхала із села Стриганці Бережанського району. Син пані Люби Олег спочатку мріяв стати журналістом, тому й обрав російську мову. Тепер хлопець передумав і планує вступати на театральний факультет. Але шанс вирішили не втрачати. Тож син пані Люби сьогодні – один із учасників ЗНО з російської мови. При реєстрації ми обдумали різні плани, то ще ми включили російську мову і всесвітню історію, тому що в нас є запасний варіант історія всесвітня і історія України. Історичний факультет. Історичний факультет, відповідно, так. Але в нас багато зараз роботи, тому що крім зовнішнього незалежного оцінювання, він готує ще творчий конкурс, і там багато треба вивчати на пам'ять. І тому ми працюємо одночасно і над тестами, і над творчим конкурсом. І хоч виділених для тестування 2,5 години не минуло, зі школи виходять перші абітурієнти. Біля входу їх зустрічають найрідніші люди. Учасники діляться, тепер можна видихнути з полегшенням. Завдання відповідають кожному рівню інтелекту, в кого який інтелект, такий завдання. А ви справилися? Ну, справились, не знаємо, будемо надіятися, що успішно. Планувала на психологію у Франківськ, але побачимо. Це тестування для абітурієнтів вже не перше. Страх перед невідомістю зник, а бажання вступити в омріяний виш додає впевненості у власних силах. Відповідальна за пункт тестування у 15-й школі розповідає, учасники стали значно організованіші. Не виникало жодних прецедентів, всі мали біля себе певний пакет документів, які дозволяють пройти на пункт тестування. Вони вже мають досвід, і я думаю, що цей досвід якраз їм допоможе написати ту роботу, вони спокійні. Ну, звичайно, перше тестування без хвилювання, мабуть, для кожного з них не пройшло, але це вже багатьох, навіть ми дивилися в їхні сертифікати, це вже третє тестування. У 15-й школі сьогодні обійшлось без проблем. Проте неприємні випадки на тестуванні в області траплялися. Трьох абітурієнтів дискваліфікували із зовнішнього незалежного оцінювання 2013. Під час технологічної перерви у них знаходили довідники та технічні засоби. З тих трьох випадків у нас є два випадки, коли були видалені абітурієнти з тестування українська мова література, і один випадок – це з іноземної мови. Ну, прикро, українська мова література – це той предмет, який є обов'язковий, і тому, можливо, вже і для тих абітурієнтів не буде в цьому році як такої вступної кампанії. Організатори ЗНО вкотре закликають не ризикувати. Мобільні чи будь-які інші технічні засоби, додаткову літературу, посібники із собою на тестування брати заборонено. За недотримання правил абітурієнта дискваліфікують із тестування.